Настя. Так, Настя. Вот мама дочь. И папа. Вот ваша мама, ой, кажу, ваша. Твоя мама и папа, и я тебе передаю привет. От нашего канала «Водолага Стасян» тобі искренний, пламенний привет. Все. Помагай родителям. Все, доїхали. Доїхали, вони тут. І зняли це відео. Вот так. Вот, вот это. Вот это? Ну да, вот это. А вони це всі чотири? Це всі кабачки, да. Да. Господи, як же ж вас тут вибрати. А ти отак почмикай, хто перший підійде, може той. Це якийсь сходить. Іди сюди. Оце я тобі кажу, це найкраще. Оце? Угу. Ну, давайте. З вашої легкої руки. Оцей, так? Да? Да. Я сьогодні управлявся, кажу, хтось поїде в Донецьку область. До. А ти, а, там є саморізники, так? Да? Да, і тут я знаю, ще. А тут беру, я беру, да, сейчас. Само затяжка. Сьогодні з утра ділана. Та, ну, може на два. А, хоча ж воно призметься. Ну так, друзі, так, отакий от, кстати, ящичок акуратненький з ОСБ. Соломку по дорогі надибали на полі. І... Для удобства. І вже пісає. Та все, ну, вже наш. Все. А як ви його назвете? Ну, ще не знаєте. Ну, то вже вдома подумаєте. Та придумаєш. Ну, як він бурить, не на Борі. Боря? Честь нашого Бори, собак. Боря. Так, яйця є, все, є. Хорошо. Хорошо. Ну, дай Бог, хай плоди ще розмножаться. Закривати. Ой, да. Вот так, друзья, что вы еще хотите сказать? Ой, это что хочется сказать? Спасибо вам за познавательное видео. Пожалуйста. Да. Можете привет кому-то передать. Что даете хорошие советы по поводу разведения? Что так, даете вдохновение на спасибо. Заведение ну да, люди свиней. Вдохновляются. Багато хто от мені дзвонять кожен день. Та рішив зайнятися, рішив. Багато дуже людей, хто починає строїти сараї. Такі, да, такі канали... Вдохновляють. Так подивишся, які свині, і сразу собі таке хочеться. Я просто якби цель каналу, от мене я там 2,5 роки відкрив канал і починав з двох простих, які я там купив, кабанчиків, потім ще дві свинки. І типу як з нуля нічого не знаєш. І до чого я дойду? От зараз пройде ще там 2 роки. От я і розкажу і доходи потім, які кожен місяць, все, щоб люди розуміли, що можна жити цього і жити хорошо. Ну так, перші 2 роки. Туговато було, ну я не скажу, що так хорошо. Це ми вже поняли, да, що туговато. Перші 2 роки туговато, поки набрав. А зараз вже як набрав оборотів, звісно, вже я бачу перспективи, що колосальні. Просто в основному люди відкрили, ой, кажу, відкрили канал, почали займатися, і в них там не вийшло, поболіло, ще щось руку опустив, ой, та ну його. А я ні, я все одно продовжую, в мене ж всякі проблеми були. І все одно продовжую, і зараз дивлюсь, що... Не, всегда надо, нужно двигаться вперед. Да, двигаться только вперед. То есть... На месте стоять не надо. Да, у меня и работа была, я непогано зарабатываю на работе. Ну, оставил все, и, думаю, переключусь на свиноводство. И начал потихоньку. И знания же у меня вообще, вот как выбрали корову, знаний не было. Так само и у меня знаний не было. И постепенно оно приходит все со временем. Сейчас тільки план, то те хочется, то те, то те, то цей сарай переробить. То ангар построїть, то те, ну тільки на розширення. Ну, желаємо удачі. Ось так, друзі. Спасибо вам. Прийшов Андрюха, але цей раз він прийшов без ножа і топора. Тільки звірьов. Тільки звірьов. Зачем він прийшов? Дивіться ролик. Андрій, я там вон, правильно?
Один есть. Хорошо. Вот, друзья, Андрюха пришел. За Андрюхой проще. Пошли дальше. Все две штуки. Обтирала все офисы. Ветеранша сама. Кастрюли стал. Ну,
профессионал, но не резать, а перегонять. Все, все, да, получается все тут, все по местам. Приїхав до нас свиновод ще один. Откуда ти? Розказуй, Олексій. Та місний, з Новосьоловки. Новосьоловка, ну, водолага, грубо говоря. Просто другий район. Займається свиноводством і барановодством, так? Да? Та є, розкажи. Багато баранів у тебе? Більше десятка. А коли ти в мене брав поросят? Прошлого року. А кого ти брав? Кабанчика на хряка, так? Да? Да, кабана на хряка і свинку на свиноводку. І приїхав, хоче взяти дюрчиху, заказав зарані дюрчиху, свинку на племя. В Олексія, якщо що, будете брати потім поросят в будущому. Ось так от. А от кормом не займається ще? Нема? Ще поки ні. Ну, а плануєш, так? Да? І я хочу в Олексія купити барана. Куплю барана, потім буду показувати, як будемо розділувати. Андрій каже, я покажу, як розчахувати треба барана. І оце ж він хоче показати на відео. Так що отак, друзі, наш місний Олексій приїхав по свинку. У будущому беріть у нього поросят. Це відео буде як підтверджуюче, що він у мене брав свинку. Ну от, друзі, перегнали вже. Основна маса здесь. Ну там є у мене дюрки в окремому сараї і надкорм 8 поросят теж в окремому сараї. Ну ті там і будуть. А так, в принципі, тут так і залишиться. Значить, что у нас получается? Получается, я эти два станка установил. Вот один, это удлиненная версия. И вот этот тоже удлиненная версия, второй. Эта свиноматка вчера должен был быть опорос. Нету. Ну, я думаю, сегодня будет. Категория из бешеных. В каком смысле? Вот смотрите, просто чуть-чуть до вымя дотрагиваешься. Видите? Вот так, чуть-чуть. И все, она с рук она ест, яблоки ест, я ей даю, она нормально. Но дотронуться к ней невозможно. Как будет опорос, без понятия. Как поросят подпустит, тоже без понятия, но буду держать в курсе. Анфиса более такая спокойная. Анфиса более-менее нормальная. Ну а так, все вот так, как есть. Тут получается все уже. Кукляшечка в новой клетке. Машка в новой клетке. Рыжка в новой клетке. Сейчас им воду подключу. Вот сюда. Но здесь нету еще поилок. Самих нипелей нету. Надо поставить нипеля. Так само Машке надо поставить нипеля. Нету. А у куклы нипеля есть, просто переберу, откручу, почищу, помою. И думаю, вот так, да, у нее есть, надо их перебрать, чтобы нормальные были. Ну а так, все вот так. По поросятам пока все тихо, спокойно. Сегодня утром был один минус, я его уже убрал. Первый минус вот в этой клетке. И то непонятно как, она его не придавила, он застрял, получается, голова застряла под корытом. Я его еле-еле вытянул из-под корыта. Я думаю, каким-то образом застрял под корыто и, наверное, удавился или удушился. Короче, вот так. Все. Успокаивается. Тишина. Тишина и порядок. Вот так, воду набираю раз в два, в три дня. Ну, сейчас, наверное, буду чаще набирать раз в два дня. Здесь воду еще не провел, надо провести воду. Уже и трубы есть, все есть, попаять. И на каждый станок сделать воду. Пока я воду наливаю в корыто, они поели и пьют воду. Короче, вот так.